сидіть тут. А ось підвал в одному з будинків Бучі. В одному приміщенні окупанти влаштували собі казарму. В сусідньому ж розстрілювали мирних мешканців. Їхні тіла і досі тут. Колено, свій колено. Це Смільников. Спочатку коліно прострілили, і що з коліна? Зв'язали руки, поставили на коліна до стіни. Постріл в голову. І все. Людини більше немає. Так, один із епізодів, це да, коли зайшли на їхнє місце перебування, де вони позивались, де вони жили, де вони, де в них був штаб, де вони планували. І я так розумію, там був окремий кабінет для якогось, для фахівця із Федеральної служби безпеки. Була кімната для допитів, а в сусідній кімнаті, відповідно, 5 замордованих цивільних осіб, зв'язаними руками і з простреленими головами.